У Кропивницькому місцеві депутати заявили про розпуск фракції «Опозиційний блок» та одностайну підтримку «Опозиційної платформи за життя». Про це сьогодні заявили представники міської ради, а також районних рад Кропивницького. Про причини такого рішення розкажуть мої колеги. Опозиційний блок у міській раді Кропивницького припинив існування. Таке рішення одностайно ухвалили депутати міської ради на засіданні фракції. Ми підтримуємо і Юрія Бойка, тому вважаємо за потрібним продовжувати роботу по об'єднанню опозиційних сил в єдину опозиційну платформу в інтересах нашої громади. Тому я офіційно оголошую повідомлення. Депутатська фракція політичної партії «Опозиційний блок» міської ради міста Кропивницького 7-го скликання припинила свою діяльність та повідомляє про свій розпуск. На тому ж засіданні депутати одностайно вирішили підтримати опозиційну платформу «За життя», лідером якої Юрій Бойко. Адже вважають, передвиборча програма саме цієї політичної сили найбільше відображає інтереси громади. Тому вже найближчої сесії оголосять про створення фракції «Опозиційна платформа за життя». На сьогоднішній день політична партія «Опозиційна платформа за життя» є найрейтинговішою політичною партією. Ми підтримуємо безпосередньо кандидатів вказаної політичної партії опозиційних сил безпосередньо, які об'єднані з однією метою – досягнення безпосередньо миру, конструктиву в нашій країні, а також для того, щоб ми нарешті жили, а не виживали, економічної стабільності. Відтак, ми підтримуємо Юрія Бойка, кандидата від «Опозиційної платформи за життя», а також всіх інших висунутих кандидатів саме від вказаної політичної партії. Фракції «Опозиційного блоку» також припинили свою діяльність у районних радах міста Кропивницького, Подільській та Фортечній. Там депутати одностайно підтримали «Опозиційну платформу за життя». Їхній приклад наслідують й депутати інших районних рад. Сьогодні вже в Знам'янці, місті, міській раді, фактично найбільша фракція Знам'янської міської ради опозиційного блоку теж вже прекратила своє існування і створена на її базі депутатська група «Опозиційна платформа за життя». До підтримки «Опозиційної платформи за життя» кропивницькі депутати закликають колег і в інших місцевих радах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.